Україні майже 3 мільйони осіб мають статус інваліда. Більшість з нас вважають цей вирок трагедією та нездоланною перешкодою. А от канадець Вуді Белфорд, який страждає на ДЦП, вважає це лише невеличкою перешкодою. Хлопець займається бодибілдингом, підтягуючись разом з інвалідним візком. Він брав участь у канадських іграх і допоміг своїй баскетбольній команді виграти бронзу. Своїм прикладом Вуді хоче показати оточуючим, що всі люди сильні і можуть здолати будь-які перешкоди. Сміливці змінюють світ.